Так, питання задає пан Любомір. Яке ваше ставлення до будинку і соломіних панелей із пресованої соломи? Виробники заявляють про коефіцієнт опору теплопередачі 7 і 9 і більше. Чи може це відповідати дійсності, на вашу думку? Дякую за запитання, пане Любомір. Справа у тому, що коли панелі заходили на ринок України, у нас нормативи був 2,8. І вони казали, у нас теплоопір 3. 3,5. Потім зробили теплоспротив 3,2. 3,3. Вони стали казати, у нас 4. Зараз у нас теплоспротив 4 по нормативу, вони тепер кажуть, що у них 7,9. Ну, молодці, хлопці. Ну, значить, 7,9 у них. То, знаєте, це як в анекдоті. Ну, і ви кажіть, що у вас 7,9. Без питань. Дивіться, для того, щоб отримати утеплювач теплоспротив стіни 7,9, у вас повинна бути пінопласту ПСБ. Це один із самих ефективних утеплювачів на ринку України. 40 сантиметрів. Пінопласту, друзі! Пінопласту, у котрого немає конвекційних потоків, котрий не продувається вітром, котрий не має мізків холоду, тому що або монтується на металевий каркас, або на капітальну стінку якусь, і він не продувається вітром, і вам треба 40 сантиметрів, то скажіть мені, будь ласка, яка товщина панелі повинна бути, щоб ви досягли 8? 8. При умові, що у вас каркас, котрий розсихається, котрий введе продування вітром, тому що солома продувається вітром. Це матеріал паропроникний, повітряно проникаючий. І він потребує штукатурки. Штукатурка має мікротріщини, тому теж продувається вітром. Далі. Солома, якщо ми з вами подивимось на технологічну карту соломіного будинку в Німеччині, там через кожний сантиметр 30-40 робляться горизонтальні, вкладається фанера для того, щоб прибрати конвекційні потоки. Що таке конвекційний поток? Дивіться. Справа у тому, коли ми використовуємо матеріал, у котрого великий об'єм і котрий має великі пори. Тому що солома, як би вони її не пресували, все одно має пори. Це пориста структура. І виходить так, що в цьому великому об'ємі, коли у нас плюсова температура, мінусова температура, повітря тут охолоджується, а тут розігрівається. І у нас утворюється конвекційний поток. Тобто є рух повітря в замкнутому просторі стіни. До чого це приводить? Це приводить до того, що тут взяв енергію, прийшов сюди, швиденько віддав, побіг сюди, взяв знову, прибіг сюди, знову віддав. От у чому небезпека конвекційних потоків. Тобто, коли у вас в великому об'ємі соломіного блоку з'являється конвекційний поток, або великий об'єм мінеральної вати, це все паропроникний матеріал, то швидкість втрати енергії значна. Тому в технології виробництва соломіних будинків Німеччини і встановлюються розв'язки, котрі, бачите, вони прибирають великий об'єм, вони прибирають можливість рухатися повітрю внутрі цього блоку і швидше виносити тепло. Зрозуміло? Але так, з іншого боку, фанера товщиною 12-15 мм в цій системі місток холоду і так далі. Плюс соломіний блок, якщо ми подивимось його в розрізі, ми бачимо дерев'яні стійки. Да, там різні розв'язки є, як правило, це подвійний каркас так званий, але вибачайте, теплоспротив тут і теплоспротив тут – це дві різних речі. Тому що посередині ми маємо солому чисту, а зліва-справа ми маємо деревину. А що ми маємо, коли ми поставимо блок поряд? Так, ми маємо збільшення цієї деревини в одному місці. Наступне. Норми кажуть чітко. Де ми беремо з вами теплоспротив для того, щоб отримати дані для теплотехнічного розрахунку. Чому нам це важливо зробити теплотехнічний розрахунок? Тому що на сьогоднішній день будинок будується і ми повинні витримувати так званий енергобаланс.
Не просто теплоспротив стіни 8. Енергобаланс. Це на обігрів, на охолодження будинку, на інфільтрацію будинку, ну і багато чого іншого. Нагрів води той же, да, скид каналізації, наскільки вона тепла уходить. Тобто все це впливає. І ось я проводив тренінг для компанії, котра робить у нас чудові матеріали. Вона дуже відповідальна, ця компанія. І от я їм готував презентацію і зробив видіжку. Тому що одне із питань було, Олександр Васильович, де брати дані для теплотехнічного розрахунку? І я вам надаю посилання, де брати ці дані. От я готую, щоб ви це побачили. ДСТУ 91-91-22. Теплоізоляція будівель. Метод вибору теплоізоляційного матеріалу для утеплення будівель. Характеристики теплопроводності теплоізоляційних матеріалів конкретного виробника за розрахунковими умовами експлуатації потрібно приймати за результатами випробувань згідно ДСТУ. Результати проведення випробувань повинні потрібно підтверджувати кожні 5 років. У разі відсутності даних теплопровідності теплоізоляційних матеріалів конкретного виробника з розрахункових умов експлуатації допустимо приймати значення розрахункової теплопровідності згідно додатку А. Цю таблицю я вам доволі часто показую на вебінарах. Розрахункову теплопровідність будівельних матеріалів, що не належить до теплоізоляційних, а в даному випадку соломінний блок, як елемент конструкційний, не належить напряму до теплоізоляційного. Це все ж таки конструкційний матеріал з гарною теплоізолюючими характеристиками. Потрібно приймати згідно з додатком А. Що я повинен вам сказати з приводу соломінних будинків, друзі? Як в анекдоті. Кажіть, що у вас не 7,9, кажіть, що у вас теплоспротив 10, 20. Так кажіть, скільки ви хочете, друзі. Якщо ми розповідаємо про якісні будинки, то, звісно, ми повинні витримувати всі рекомендації і вимоги нормативів. Абсолютно всі, без варіантів. Тому мені дуже шкода, що багато хто, роблячи матеріали, вироби, пропонуючи технології, починають свій шлях або продовжують свій шлях, розповідаючи відверту брехню. Розумієте? Відверту брехню. Справа у тому, що прибор, обладнання, котре може поміряти теплоспротив, те, що я знаходив в інтернеті, має дві модифікації. Перша модифікація – елемент 200x200, друга модифікація – елемент 400x400. Тобто ви можете взяти шматок матеріалу і дослідити його теплоспротив. Шматок. Не панель, а шматок. І це коштує дорого. І це треба робити кожні 5 років. І це робить ефективна кераміка. Тому у них в сертифікаті написано «теплопровідність блоку». А нам треба брати теплопровідність стіни. Це дві офігенних різниці. Не блоку, а стіни. Як же досліджуються панелі? А панелі досліджуються по-інакшому. Робиться образець. Кімната, друзі, по суті. Кімната. Напіхуються датчиками, теплом. І досліджуються, який тепловий поток іде через всі частини цієї споруди і вираховується по формулі загальний теплоспротив цієї споруди. І це коштує ще дорожче. Скажіть мені, будь ласка, ви бачили сертифікат, що у будинків соломінних панелей теплоспротив стіни майже 8? Справа в тому, що окрім красивої сторінки сертифікат, є ще додаток. І в додатку написано, як бралися образці. Надав виробник чи компанія, котра проводила дослідження, взяла ці образці на місці їх продажу. Як робити правильно? Друге. Коли це робилося? По-третє, по якій методиці отримувалися ці показники? Там також прописується. Тобто, які датчики, які алгоритми, яка методика, бо є різні методики, використовувалися, надаються формули розрахункові, потім йде таблиця з усіма цифрами, розрахунок декількох точках, варіантах, і в кінці висновок. Да, відповідає.
За 20 років, котрі люди, що роблять соломіні панелі, жодного разу не виклали на свій сайт такі дослідження. Я не зустрічав. Якщо у вас таке є, будь ласка, дайте посилання, я з радістю зайду, скачаю, подивлюся. Да, потім будуть розповідати, це авторські права, ми не викладаємо в загальний доступ, ви можете нам написати, ми вам дамо відповідь, ми вам надамо, але нікому показувати не можна, тому що, наприклад, один виробник мені скинув такий сертифікат, а в кінці було написано, що це лише для внутрішнього користування. Тому що на дані дослідження розповсюджується авторське право і не можна ці дослідження демонструвати в вільному доступі. Навіть таке буває. Тому, друзі, і ми знову повертаємось з вами до того, що ми будуємо будинок. І будинок повинен бути максимально комфортним. І по великому рахунку людині немає значення, по якій технології він будується. За свої гроші він повинен отримати максимальну якість. І параметри якості будинку, вони чітко прописані в нормативах. Чітко. І поки що Олександр Васильович єдиний, хто серед блогерів постійно посилається на ДБН, сертифікати і надає аргументацію, чому так, а не інакше, а не просто голословно. Тому я дуже вам вдячний, що ви підписані на цей канал, що ви ходите на ці вебінари. До зустрічі. У середу я роблю демонстрацію наступного концепту типового проєкту, котрий ми можемо збудувати, якщо нам його замовлять, або розробити типовий проєкт, якщо ми зберемо групу, котрих цей проєкт зацікавить. А в четвер буде тематичний вебінар. Заходите на сторінку спільноти і голосуйте за тему, щоб було цікаво. Всім пока!